зараз ми переходимо до другої номінації. Спеціальний приз номер 2. Спеціальний приз номер 2. Спеціальна премія «Пінчук-арт-центр». І ми запрошуємо на цю сцену Бориса Михайлова та Удо Кітельмана. Все сказали. Действительно было приятное событие, и интересно было бороться. Даже не бороться, а бороться с самим собой, чтобы понять вообще, что есть что, кто есть кто, и что важно. И большим трудом, в общем, честно сказать, мы определили, кто первый, кто второй, кто пятый. К сожалению, я думаю, на следующий раз, может быть, будет 20 призов, и тогда все получат призы. Ну, спасибо за доставленное мне удовольствие тоже. Дякую. What I would like to point out is that I think I'll speak for the whole jury that we very much appreciated that it took us this morning about nearly almost 4 hours to find the three finalists. And from this point you can... May I have a translation, please? Про що я хочу сказати, що насправді це дуже-дуже цікаво було для нас. І хочу сказати, що у журі 4 години сьогодні зранку пішло на те, щоб обрати трьох фіналістів. And from this you can see that we really had a long, long discussion. І з цього ви можете бачити, що насправді дискусії були довгі. And this is a compliment to all artists that are with this exhibition. А це є компліментом для всіх художників, які представлені були на цій виставці. А зараз прошу конверт. І ми дізнаємось, хто є переможцем і отримає спеціальну премію «Пінчук-арт-центр». Переможець Маша Шубіна. Була така ідея, типу, зробити це все типу музикального боксу, щоб це не було класичної розв'язки, да, на стінах, а такий самостійний продукт, який настільки запутаний і в той же час органічний між собою. Мне это на самом деле очень нравилось, когда у тебя есть возможность на основе одной и той же пластинки рисовать немного разных Маш Шубиных. Вы знаете, Маши нема сегодня с нами. Маша, возвращайся. Да, оскільки вона зараз знаходиться в Індії, на Гоа, відпочиває після напруженої підготовки до виставки. Я чесно скажу, намагався щойно набрати її, бо запас її номером. Але щось не вдається. Тому Маша вже отримує свій приз, коли повернеться сюди. Тоді я забираю цей okay. Премію. So you take this. Я можу передати, ми сусіди живемо на одній вулиці. Тоді ми передамо це все пану Ройбурту, а він передасть її, коли вона повернеться.